Космічна ядерна зброя. Захід стурбований даними розвідки про російську розробку протисупутникової технології. Чим вона загрожує людству та чи наблизився світ до космічних війн? Про це розкаже наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька з Лондона. Нова загроза з боку Росії. На цей раз в космосі. Американська розвідка каже про активну розробку протисупутникової ядерної зброї. Наймовірніше, йдеться про технологію, яка одночасно зможе виводити з ладу сотні супутників, які обертаються навколо Землі. Зараз на різних орбітах близько 8 000 супутників. Половина відповідає за зв'язок. Серед них і Starlink Ілона Маска. Ще понад 2 000 ведуть спостереження за Землею, зокрема і сотні військових. А ще понад 300 – навігаційних супутників. Кожна людина в повсякденному житті користується даними супутників. Вони допомагають спрогнозувати погоду і забезпечують точність карти GPS в мобільному телефоні. Від них залежать екстрені служби. Вони змінили хід сучасних війн. Супутники надають доступ до території за лінією фронту, відстежують рух противника, переміщення техніки та наслідки атак. Будь-які протиспутникові засоби повинні викликати загальне занепокоєння, оскільки навколо Землі щодня кружляють приватні та державні супутники. Вони роблять багато речей. Ми говорили про деякі з них – зв'язок, командування та контроль, транспорт, метеорологія. Є багато речей, які супутники роблять для всього населення Землі. Тому будь-яка технологія, яка може порушити цю роботу і матиме вплив на роботу цих служб на Землі, має хвилювати усіх. Перший супутник, який так і назвали «Супутник-1», вийшов на навколоземну орбіту в 1957 році. Його запустив СРСР. Він працював від хімічного акумулятора, як і інші ранні космічні апарати. Але зараз майже всі використовують сонячні батареї. Росія ж хоче повернутися до застосування ядерного реактора. Радянський Союз запустив у космос всього 33 ядерних супутника. Мінімум 3 з них впали на Землю, решта відпрацьованих ядерних реакторів так і залишаються дрейфувати на орбітах космічним сміттям. З 1988 року СРСР більше не запускав ядерні супутники, але проєкт не закрив. Ми знаємо, що росіяни відновили програму ядерних супутників у 2014-му. Виглядає, що саме тоді започаткували цей суперсекретний ядерний проєкт протисупутникової зброї. На Заході переймаються, що новий російський ядерний супутник завдяки потужному зарядові енергії зможе послати пульс електромагнетичної енергії. А вона підсмажить проводку сотень, якщо не 1000 супутників, виведе їх з ладу. Шкоди може завдати і міжнародній космічній станції. 3 роки тому перед повномасштабним вторгненням галасу наробило збиття росіянами власного супутника. Він був старим і недіючим. Таким чином Москва показала, що має протисупутникову ракету і може вивести війну в космос, якщо вважатиме за потрібне. Якщо Росія зможе зробити нас сліпими в плані збору інформації з супутників, то не майте жодних сумнівів, що це було би актом війни, бо це би загрожувало нашій національній безпеці. І якщо протисупутникових ракет потрібно багато, і США зможуть доволі оперативно реагувати на такі збиття завдяки резервним супутникам, то ядерний двигун зміг би забезпечити виведення з ладу великої кількості об'єктів одночасно. Як ви знаєте, космос став більш завантаженим, і змагання за першість у ньому не припиняються. А у світлі наростаючої загрози від стратегічних суперників у космосі, кілька років тому ми заснували космічне командування повітряних сил та космічні сили США, щоб зберегти прицільну увагу на цій життєво важливій сфері і щоб забезпечити наявність натренованих та готових космічних професіоналів, завданням яких є захист американських інтересів у космосі. Понад півстоліття тому в космосі вже прозвучали кілька ядерних вибухів. Спочатку у верхніх шарах земної атмосфери випробування провели американці, потім Радянський Союз. У 63-му Вашингтон і Москва уклали угоду про заборону ядерних випробувань в атмосфері, космосі і у воді. А у 67-му Кремль разом із 130 іншими країнами підписав договір, який забороняє розміщення зброї масового знищення у космосі. Поки що в Білому домі наголошують, мова йде лише про ядерний заряд, а не ядерний удар.
Ми не говоримо про зброю, яку можна використовувати для нападу на людей або для фізичного знищення тут, на землі. Тим не менш, ми уважно стежимо за цією російською діяльністю і продовжуємо сприймати її дуже серйозно. В Америці впевнені, що безпосередньої загрози для США, України чи інших держав немає. І поки що Москва лише працює над підготовкою до розміщення ядерної зброї у космосі. Але це свідчить про те, що загроза війни у космосі стає все реальнішою. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».